І ще одну тему встигаємо розглянути. Понад 50 тисяч українських водіїв вже зареєструвалися в Є-черзі для перетину кордону. Близько 30 тисяч лише за останні 2 тижні, відколи відбулося масштабування проекту. Нині електронна черга вже діє на 16 міжнародних пунктах пропуску. Про це все говоримо з головою Державної служби України з безпеки на транспорті Євгеном Зборовським. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Тож, є черга, запрацювала, про якісь, можливо, попередні результати вже можемо і поговорити? Звичайно, дякую, що запросили в ефір. Насправді, є черга запрацювала ще 12 грудня в якості експерименту на найбільшому пункті пропуску України, це на Ягодині. І там з 12 грудня вона дуже позитивно себе зарекомендувала. Було дуже багато питань, система постійно вдосконалювалась і була сприйнята позитивно. І водіями, і перевізниками. Тому що ми ліквідуємо головну проблему, яка у нас весь цей час тривала. Це великі черги водіїв, які стоять на узбіччі, фактично стоять тижнями. І тут є дуже багато проблем, тому що водій фізично займає цю чергу, і він повинен на ній стояти. Він не може нормально спати, не може нормально поїсти, немає якихось людських умов для відпочинку. І він постійно хвилюється, що його хтось об'їде в черзі, коли він засне, або хтось намагався об'їхати якимись полями, селами і скоротити якимось хитрощами цю чергу. Наразі це неможливо, черга електронна, водії спокійно весь цей час перебувають або вдома, або на відведених для цього спеціальних сервісних зонах і не хвилюються. Перевізники бачать чергу в електронному форматі. Вони можуть планувати свій час, планувати свою логістику, економити ресурси, тому що автомобіль цей час не працює, двигун відпочиває. Взимку не потрібно витрачати ресурс на просто прогрів автомобіля для того, щоб водій там не замерз в полі. А саме в цей час, минулому році, черги в нас досягали фізично 45 кілометрів на виїздах з кордону. Я думаю, якщо хтось з вас мав можливість їздити за кордон, ви бачили ці багатокілометрові черги з фур. І це було ненормально. І черга цю проблему вирішує. Пане Євгене, ви знаєте, що важливо? Щоб цю систему не обманула людина. А ми знаємо, наскільки умілі наші винахідливі українці в різних сферах. Тому моє питання наступне. Чи можна обійти цю систему, домовитися з інспектором і прошмигнути чергу поза чергою? Це головний пріоритет, який ставив перед нами прем'єр-міністр, що система повинна бути повністю цифровою і без людського фактору. Тому система розроблена таким чином, що жоден інспектор, жоден працівник, ні Трансбезпеки, ні Національної поліції, ні прикордонник не може прийняти рішення когось пропустити поза чергою. Проїжджають тільки ті автомобілі, яких черга скерувала до заїзду. Тому людський фактор тут повністю вимкнений. Більше того, ми налагоджуємо взаємодію з іншими службами. І, наприклад, ті товари, які є швидкопсувними, які раніше на місці приймалось рішення, проїжджає він поза чергою чи ні, зараз це все визначає електронна черга. Тому що кожен товар має свій код, електронна система взаємодіє з іншою електронною базою і визначає, може цей товар проїхати швидше, так як має бути згідно законодавства, чи ні. Людина вплинути на цю систему не може. Неможливо домовитися з інспектором, тому що інспектор не має доступу до цієї системи. Це дуже важливо. Пане Євгене, логічне питання, чи це вже глухий кут в розвитку, чи цей проєкт якось ви ще плануєте розвивати? Ні, точно не глухий кут. Ми маємо дуже багато пропозицій від перевізників, дуже багато додаткових функцій, які люди хотіли б бачити. І наші розробники, і наші колеги з Міністерства інфраструктури це розуміють. Тому є ще багато моментів, які потрібно допрацювати, щоб чергою було користуватися ще зручніше і ще комфортніше. Ми постійно на зв'язку з перевізниками. Від того часу, як ми запустили, вже було, мабуть, близько 5 зустрічей, де ми збирали всі запитання і давали відповіді на всі запитання перевізників. В такому ж форматі ми збираємо і пропозиції від них. Якісь із них мають
сенс, і вони будуть реалізовані. Більше того, прем'єр-міністр анонсував, що українцям не потрібно буде годинами стояти в черзі, навіть тим, хто їде за кордон автобусами. Тому що ми розуміємо, що проблема не тільки в вантажівках, а проблема є в тих, хто їде пасажирським транспортом. Тому далі, наступні місяці, я думаю, буде реалізовано електронну чергу і для автобусів, і потім для легкових автомобілів. Тому що стояти добу або більше на кордоні, без умов, в полі, це не комфортно, це не класно. І Україна зараз є лідером по цифровізації всіх послуг. Ви знаєте, що наші громадяни, які поїхали в Європу, вимушено, на жаль, але вони почали бачити, що дуже багато сервісів, які вже реалізовані в Україні, в світі їх ніде немає. Тому я впевнений, що ми не будемо на цьому зупинятися, будемо цифровізувати і надалі послуги, особливо якщо це має такий попит і додає комфорту для нашого життя. Пане Євгене, дозвольте уточнення, чи правильно я вас зрозуміла? В рамках цього проекту є черга, з'явиться вкладка для приватних автомобілів, і люди, які мандрують, зможуть так само в перспективі, коли буде створено таку опцію, скористатися цією є чергою. Тому що, як правильно і слушно ви зауважили, не тільки водії фур стоять годинами на кордоні. Так, просто для водіїв фур ця ситуація була максимально критична, тому що були не дуже великі економічні втрати, коли фура тиждень чи 10 днів стоїть на кордоні. Тому саме для них в першу чергу це було реалізовано, саме для фур. Але зараз ми розуміємо, що ми бачимо, як автобуси, великі автобуси, в яких посидить по 50 людей, жінки з дітьми, вони теж змушені годинами стояти на кордоні. Так само є величезні черги в деякий час на деяких пунктах пропуску з легкових автомобілів. І я думаю, ви погодитесь, що було б комфортно, сидячи вдома, зайти в додаток чи в браузер, зареєструватись на конкретний час, приїхати на кордон і за найкоротший час пройти цю чергу. Тому так, ви вірно зрозуміли, за кілька місяців, я сподіваюся, буде реалізовано і для легкових автомобілів, після того, як буде реалізація для пасажирських автобусів. Пане Євгене, будемо чекати з нетерпінням. Вам дякуємо. Дякуємо за цей анонс. Євген Зборовський, голова Державної служби України з безпеки на транспорті.